Депутат Київради Андрій Таранов оголосив війну телеканалові «Київ», депутатському корпусу Київради і усім киянам. Він хоче припинити трансляції сесії міської ради в ефірі нашого телеканалу. Оскільки відкритість роботи депутатського корпусу – одна з гарантій захисту від корупції, ми вирішили з'ясувати, чому Таранов так уникає цієї відкритості. У нас є закон про роздержавлення ЗМІ, у нас не має бути державних ЗМІ взагалі. Те, що телеканал «Київ», прикриваючися, телеканал «Київ» не відповідає духу закону, він відповідає тільки букві закону про роздержавлення ЗМІ на сьогоднішній день. Так, просто на камеру депутат Андрій Таранов бреше, бо на сьогодні немає закону про роздержавлення аудіовізуальних комунальних ЗМІ. І оскільки Таранов про це знає, він кулуарно лобіює припинення трансляції сесії Київради. Цікаво, чи знає він, що працює проти інтересів киян, адже люди не згодні з позицією Андрія Таранова. Обов'язково потрібна гласність для народу. Звісно, потрібно. Чому ні? Нам вже цікаво, що там відбувається. Я вважаю, це обов'язково, бо кияни мають право знати, що обговорюється на головних міських засіданнях. Вони будуть усіма руками проти, бо це буде їм заважати якісь свої махінації робити. Більшість опитаних нами депутатів Київради з киянами солідарні. Однозначно потрібні. Мені здається, що Київрада має бути максимально відкритою для всіх киян. І всі мешканці нашої столиці мають знати, чим займаються депутати. Ви знаєте, дуже важко донести реальну роботу депутата в сесійній залі. Дуже багато стереотипів. І мені здається, трансляції, вони з одного боку ламають стереотипи, з іншого боку дозволяють все ж таки киянам знати, чим займаються їхні обранці. За будь-яких обставин ми зараз ідемо до відкритого суспільства, до глобального суспільства. Тому, з моєї точки зору, трансляції того, що відбувається в залі Київради, просто необхідні. Я думаю, що треба не тільки, щоб канал «Київ» транслював сесію Київради, а набагато більше каналів, тому що Київрада – це є орган представницький столиці України. А життям столиці України, мабуть, цікавляться і інші регіони. Тому я за те, щоб сесії Київради проводилися більш прозоро і щоб інформація була більш доступна не тільки киянам. Моя дружина, мої діти і мої сусіди цікавляться, про що ми говоримо. Телеканал «Київ» має транслювати сесію міської ради хоча б для того, щоб це могло лягати в основу кримінальних справ правоохоронними органами. Тому що повідомлення про злочин в засобах масової інформації має супроводжуватися відкриттям кримінальної справи. Всі земельні питання в Київраді мають транслюватися в кожен будинок, щоб кияни розуміли логіку голосування і розкрадання їхньої землі. Бюджет має йти в прямому етері, тому що нас обирають громадяни. Сесії Київської міської ради мають висвітлюватись, але можна робити це в декілька способів. Можна робити трансляцію онлайн, як це робиться зазвичай, засіданнями комісій. Але звичною формою є вже для киян трансляція сесії на телеканалі «Київ». Абсолютно потрібно, тому що це можливість, певно, скажімо так, засіб стримання тих корупціонерів, які хочуть проштовхувати неправильні рішення, які не підтримує громада. Тобто це елемент демократії. Ми пам'ятаємо про Черновецькому негативну практику, коли під покровом ночі, вночі, без трансляції, без нічого, навіть не знаючи, скільки депутатів, скільки там кого присутньо, чи взагалі є там більшість депутатів, чи дійсно набирається певна кількість голосів, просто приймали, просто дерибанили Київ. Прокоментувати позицію Андрія Таранова щодо припинення трансляції сесії міської ради ми попросили Центр протидії корупції. Це нереально, це його, мабуть, думки особисті, які суперечать законодавству. І я вважаю, що не буде прийнято таке рішення. Тому що всі засідання будь-якої ради, зокрема Київської міської ради, яка дуже важливим є органом в нашій країні, в нашому місті, і воно має бути відкрите завжди. До речі,
речі, депутат Андрій Таранов – член київської команди Сергія Гусовського, яка утворилася після корупційного скандалу в об'єднанні «Самопоміч». За час своєї роботи в Київраді Таранов жодного разу не був на нашому каналі, не спілкувався з колективом, не брав участі в ефірі жодної програми, навіть депутатської приймальні, де столичні обранці традиційно розповідають про свою роботу. Ми запросили Таранова в ефір «Київ Лайв» завтра, 5 грудня. Софія Сидорчак, Наталя Білогурова, Дмитро Мушинський, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Отже, вмикайте «Київ Лайв» о 18:30 завтра. Ефір відбудеться за будь-яких обставин.